Шинний партнер програми – марка «Континенталь». Шини «Континенталь». Якщо безпека є твоїм пріоритетом. Доброго дня! Як завжди, ми раді вас вітати. І одразу про саму гарячу тему автомобільного ринку – про введення спеціального мита на автомобілі. Нагадаємо, що з 13 квітня в Україні терміном на 3 роки запроваджено спеціальне мито на автомобілі, що імпортуються в країну. Це мито у розмірі 6,46% буде стягатися з автівок з бензиновим двигуном об'ємом від 1000 до 1500 кубічних сантиметрів. А при ввезенні в Україну бензинових автомобілів з двигуном від 1500 до 2200 кубиків треба буде додатково сплатити 12,95% їх митної вартості. Саме ця тема стала приводом для зустрічі профільних ЗМІ та Асоціації «Укравтопром». Пересічного ж українця в першу чергу хвилює питання, як все це відобразиться на ціні імпортних автомобілів. 14 березня міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі опублікувала відповідне рішення. Мито запроваджується з метою захисту національного автовиробника. Подібна практика відповідає нормам світової організації торгівлі. З критикою цього рішення виступила частина імпортерів автомобілів. Вони стверджують, що із запровадженням спеціальних мит всі імпортні автомобілі автоматично подорожчають на розмір мит плюс ПДВ, тобто на 7,8 та 15,5% відповідно. Фахівці «Укравтопрома» та міжнародні експерти доводять, що для цього немає ніяких підстав. «Автопром» – національний автовиробник, «Єврокар», інші компанії заявляють, що ніяких цінових змін не відбудеться. Окремо є заяви, але вони спекулятивного характеру. Лякаючи населення, біжить, бо завтра все, колапс, не будемо завозити, ціни піднімуться, нічого не відбудеться, повірте мені. Під час свого виступу експерт у сфері автомобілебудування зазначив, що для України ще не пізно підтримати автомобільну галузь. А виходячи з досвіду інших країн, жоден з імпортерів не припинив свою діяльність у зв'язку з підвищенням рівня тарифного захисту. Свого часу Данія підвищила ввезене мито до 70%. При цьому на території цієї держави не було жодного автовиробника. І жоден імпортер не вийшов з ринку, але всі знайшли резерви, щоб залишитись на ринку з конкурентними цінами. До того ж, курс валюти може мати більший вплив на ціни, ніж підвищення мит. Насправді, митна вартість автомобіля та митні платежі – це тільки частина його вартості для кінцевого споживача, яка включає також видатки та прибутки імпортера та дилера в Україні. А це означає, що навіть математично автомобілі не мають подорожчати більше ніж на 5,5 та 11%. По-друге, визначаючи відпускні ціни для тієї чи іншої країни, світові виробники автомобілів враховують купівельну спроможність населення та розмір імпортних мит і можуть коригувати їх, збільшуючи або зменшуючи власні прибутки. В Росії, де з імпорту автомобілів стягається 25% їх вартості, ціни майже ті ж самі, що й в Україні. А отже, розмір роздрібних цін на імпортні автомобілі буде залежати виключно від того, наскільки світові автомобільні бренди зацікавлені у збереженні обсягів продажів власної продукції на нашому ринку. В умовах загальної кризи європейського авторинку є велика вірогідність того, що світові автогіганти скоріше волітимуть поступитися прибутками, аніж обсягами продажів. Тобто здорожчання автомобілів або не відбудеться, або воно буде мінімальним. Змінення, можливі, які призведуть в ціновому сегменті, оцінюємо 3-5%, не вище. 3-5% для такого ринку, як Україна, де продається сьогодні 237 тисяч автомобілів, це незначительне колебання. Асоціація «Укравтопром» має сподівання, що слід за вимушеним введенням спеціальних заходів у вигляді підвищення мит, уряд затвердить програму розвитку автомобілебудування в Україні, за допомогою якої насамперед будуть створені умови, при яких інвестувати у виробництво автомобілів стане вигідніше, ніж у реалізацію готової продукції. Запровадження таких умов стимулюватиме світових автовиробників створити виробництво на території України, а не за її межами. Це тільки перший шаг. Недостаточно сегодня поднять пошлины и больше ничего не делать. Нужно поднимать потребительский спрос у населения, нужно следить за валютным регулированием, чтобы не было девальвации национальной валюты. И всем помнить, что с 1 января 2014 года НДС уменьшается на 3%.
То есть страна идет по пути для того, чтобы сделать паритет для всех участников рынка, и для импортеров, и для национального производителя.